визначити стан води за запахом. Так працюють хмельницькі комунальники, і так вони врятували від екологічного лиха Південний Буг. До нього потрапила вода з хімікатами, які злило в каналізацію одне з підприємств Хмельницького. Як очищали річку і як можна запобігти таким аваріям у майбутньому, розкажуть наші журналісти. Першим сигналом тривоги був різкий аміачний запах в очисних ємностях Хмельницькводоканалу. До того ж, вода почала змінювати колір, став гинути біологічний мул, тобто бактерії, які живляться відходами. Стоків прийшло багато лисніх, вода вийшла майже біла. Значить, вони відібрали, зробили аналізи, бачимо, що буде біда. Подивились, бактерії чи є, є, але дуже мало. Значить, і давай завозити бактерії. Біологічний вул возили камазами з Кам'янця-Подільського та Новокостянтинова. Видаляли загиблий і насичували очисні ємності новим. Комунальники кажуть, працювали 5 діб безперервно. Втім, неочищена вода все ж потрапила в річку. У нас була планова перевірка хмельницького підприємства «Хмельницькводоканал». І в ході цієї планової перевірки ми з'ясували, що якраз на підприємстві сталася ситуація, пов'язана з тим, що загинув активний мул, частково загинув активний мул на очисних спорудах. І здійснюється скидання недостатньо очищених стічних вод. Найбільше постраждали води, що омивають Копистин і Масівці Хмельницького району. Далі чисто, запевняють екологи. Але ситуація показала, очисні споруди потребують нагальної модернізації. Водоканалом замовлена проєктна документація, яка вже розроблена. Це щодо реконструкції очисних споруд. Наука на місці не стоїть, є новітні методи очистки стічних вод. Тому ми і попросили проєктантів, науковців, щоб вони врахували ці методи. Ну і, звичайно, щоб ефект був як екологічний, так і був економічний. Нині закупили кілька приладів для швидкого діагностування стану води. Очисні системи працюють. Встановили й винуватця екологічної аварії. Назву підприємства не розголошують в інтересах слідства. Нині готують позовні заяви щодо відшкодування збитків. Алла Коломей, Олександр Горішевський. Новини на Першому.